Спортивні заходи у Мукачівському торгівельно-економічному коледжі проводять нерідко, та це й особливий не лише тому, що провели його до Дня фізичної культури та спорту. Змагання присвятили відомому легкоатлету Євгену Сючу, колишньому випускнику закладу. Коледж виступив з ініціативою провести власне в рамках сторіччя цей турнір і присвятити батькові, так як він був першим випускником цього коледжу. Це людина, яка є основоположником сучасної техніки метання молота в світі з 4 обертів. Тому, власне, дуже приємно, що керівництво коледжу звернулося до родини з ініціативою провести свій внутрішній захід, присвятити його пам'яті мого батька. Ми приїхали, щоб нагородити студентів, підтримати. Євген Сюч відомий як основоположник сучасної техніки метання молота з 4 обертів. Цю техніку досі використовують професійні спортсмени. Зараз є багато певних технік. Хтось кидає молот з 3 обертів, хтось з 5. Але факт, що більшість олімпійських чемпіонів і чемпіонів світу кидають з 4 обертів, тобто згідно тої техніки, яку запропонував саме Євген Сюч, який родом з Мукачева. Змагання провели у вигляді естафета конкурсів. Студенти доводили свою спритність та швидкість. Ну, мені дуже приємно чути, що в нашому коледжі вчились саме такі люди. Тобто це пишаюсь цим, що я теж тут вчусь. Завдання зараз іменно наших студентів – це не підвести славу цього коледжу. В листопаді ж пообіцяли організатори провести більш масштабні змагання за участі вже професійних спортсменів. А під час цього спортивного заходу першокурсників коледжу посвятили студенти. Федерація легкої атлетики вперше включила Мукачева в календар всеукраїнських змагань з метань. І цього року це всеукраїнський турнір, а з наступного року це буде вже турнір з міжнародною участю. Вже в листопаді сюди приїдуть спортсмени також з Федерації легкої атлетики Угорщини, Польщі, Білорусі, Словаччини, тобто тих стран, які займають перші місця в світовому рейтингу.